Росіяни знищують власну зброю, збили рідкісний дрон «Охотник». Окупанти хочуть приховати від Заходу ганебну таємницю. Але які деталі вже розкрилися на загал? Про це говоримо за мить на каналі «Сій час». Підписуйтесь і почнімо. Росіяни зганьбилися, але замести сліди не вийшло. Видання Forbes розкрило ворожу воєнну таємницю. Бойовики Російської Федерації самі збили дрон С-70 «Охотник» і хотіли це приховати. Про таке йдеться у статті за вівторок, 8 жовтня. Після падіння літального апарату по цій же ділянці випустили ракету «Іскандер», щоб знищити уламки. Логіка окупантів наступна. Ті прагнули ускладнити Заходу вивчення свого безпілотника через його рештки. Однак така напускна таємничість може вилитися у один із найбільших провалів російських військ, оскільки Україні таки вдалося вилучити ключові компоненти дрону для аналізу. Більше того, серед уламків збитого агрегата було виявлено залишки новітнього російського боєприпасу УМПБ Д-30СН. Це 300-мм універсальний боєприпас, який може запускатися як із літаків, так і з РСЗВ. Очевидно, змогли його пристосувати і до БПЛА. Дослідження всіх цих решток дозволить відкрити шлях для розуміння технологій і слабких місць російських літальних апаратів. Фактично, це дасть зелене світло для отримання уявлення про те, як ефективно протистояти, зокрема, і винищувачу Су-57, адже він розроблявся разом із дроном «Охотник». За оцінками експертів, збиття літального апарату може стати одним із найбільших провалів російських повітряно-космічних сил. На цьому прикладі вже можемо спостерігати певну тенденцію. Федерація не вперше гатить снарядами по уламках дронів, намагаючись приховати свої провали. І це, своєю чергою, свідчить про серйозні проблеми із їхніми стелс-технологіями, вважають фахівці. Та й взагалі виникає питання, чи взагалі володіє цими технологіями противник? Існує ймовірність, що російське керівництво незабаром дізнається – що їхній дорогий та розрекламований безпілотник-невидимка насправді не має характеристик стелс. І отримують цю інформацію лише через новини, підсумував Forbes. А як же взагалі цей дрон гепнувся? Ворожий телеграм-канал Fighter Bomber змальовує наступний сценарій. Далі я цитуватиму автора. Припускаю, що дрон виконував польотне бойове завдання із ураження мети на території України і після роботи на черговому із поворотних пунктів маршруту не змінив курс, згідно із програмою, а продовжив летіти у бік України, після чого був страчений нашими винищувачами супроводу ракетою П-73. Кінець цитати. Зазначу, що напередодні з'являлася інформація про збиття ворожого Су-25 над Костянтинівкою на Донеччині. У мережу навіть виклали відео, як збита залізяка летить додолу. Самоліт падає. Самоліт, це шахіт, ні, ні, це самоліт. Ще так важко. Згодом дані виправили на інший номер сушки. У Центрі протидії дезінформації РНБО повідомили, що було збито не Су-25, а Су-34. А потім інформацію виправили втретє, і виявилося, що падав на відео саме дрон «Охотник». За даними аналітиків, росіяни запустили цей дрон у серійне виробництво у 2024 році. Безпілотник проходить випробування. Всього у Росії є лише 3 одиниці БПЛА «Охотник». Ще 3 будуються. Тому це надзвичайно рідкісний екземпляр. Наразі немає остаточної версії, як збили апарат і якою зброєю це було зроблено, тому чекайте на подробиці у наступних випусках. Для цього підписуйтесь на канал «Сій час», тисніть на дзвіночок і залишайте свої коментарі під відео. На цьому дякую вам за увагу, ще побачимось. Зайдуть нові війська. Ціла армія держави, яку ще не бачили на фронті російсько-української війни. Вона готується стати на бік окупантів. Бійці ЗСУ відреагували. Про кого йдеться і як це змінить хід бойових дій? Відповіді будемо шукати разом на каналі «Сій час». Підписуйтесь і до справи. КНДР, ймовірно, відправить свої війська в Україну. Ходять чутки, що Кім Чен Ын вирішив кинути своїх солдатів на передову, аби підтримати Путіна. Такий варіант розвитку подій підтвердили у Міноборони Південної Кореї. Також про це активно пишуть тамтешні видання. Мовляв, оскільки Росія і Північна Корея підписали взаємний договір,
Подібний до військового союзу, можливість такого розгортання військових є дуже імовірною. Більше того, є дані, що деякі війська КНДР уже є в Україні. Таку інформацію, зокрема, підтверджує голова Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. Він пише, що дійсно КНДР вже направила війська проти України в обмежених кількостях, переважно інженерні. Наведу його слова. Ці військові здійснюють нагляд за якістю і використанням пхеньянської зброї російською армією. Деякі вже загинули. Самі ж боєприпаси і балістичні ракети КН-23 переважно низької якості. Про що ці військові рапортують Кіму? Кінець прямої мови. Підхопили такі висновки і преса. Видання «Київпост» стверджує, що ліквідація північно-корейських бойовиків відбулася 3 жовтня унаслідок удару ЗСУ по полігону під Донецьком. Шестеро північно-корейських офіцерів, котрі прибули на окуповану територію для переговорів, знищено. Ще троє військових КНДР зазнали поранень. Тим часом журналісти The Times підрахували, КНДР передає Росії майже 3 мільйони боєприпасів на рік. А це половина всіх снарядів, що їх окупанти застосовують на фронті. Наші командири визнають, це дійсно проблема. З такими обсягами важко впоратися. Так, керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов поставив Північну Корею на перше місце за обсягами і значущістю підтримки режиму Путіна. Далі дослівно. Як керівник розвідки я можу сказати, те, що вони постачають балістичні ракети, це неприємно для нас. Але це не ті обсяги. А ось що стосується боєприпасів, це критично для нас. На жаль, можу сказати, що з цим поки що ми не можемо нічого вдіяти. Це така прикра правда. А як такі новини коментують бійці на фронті? Військовий із позивним «Алекс» говорить, цитую його. В принципі, з тими темпами, як росіяни не жаліють своїх, то цих тим більше не буде шкода. Як не крути, то маємо розглядати їх з точки зору м'яса, якого стане більше, що буде проблемою для нас. Кінець цитати. Разом з тим, Алекс додає, корейські солдати будуть максимально непристосовані до умов нашої війни, і якщо припече, тому можуть створити проблеми для росіян і дати по педалям. А поки вояки Кім Чен Іна, поки їх ще немає у великій кількості, наші завдають ударів по їхнім снарядам. Згадаємо лише, як бахнули ворожі склади, де зберігаються ракети та боєприпаси із КНДР. Зокрема, наприкінці вересня Сили оборони України знищили 719-ту базу артилерійських боєприпасів під Тихорецьком у Краснодарському краї. До нього від лінії фронту приблизно 300 кілометрів. Пишіть у коментарях, шановні глядачі, чи направить Пхеньян відчутне підкріплення для окупантів, або ж пошкодує своїх вояків. Я вам нагадую про підписку та вподобайки, і головне з фронту за 8 жовтня пропоную дивитися вже за мить. Дякую за довіру і не перемикайтеся.